Отримати юридичну консультацію, оформити пільги чи просто поспілкуватися. У Калуші запрацював ветеранський простір. Його мета – надавати допомогу військовослужбовцям та членам їхніх родин. Більше про цю ініціативу розкажуть наші кореспонденти. Я з нульовки. Мене привезли в Запоріжжі. Тож, телефон, ви знаєте, на нульовці не можна телефон користуватися, правильно? І я фактично три сутки я не був без цього. Так своє перебування на фронті пригадує колишній військовослужбовець Володимир. Разом з побратимом Анатолієм прийшли до ветеранського простору. Чоловіки кажуть, саме тут змогли отримати підтримку після повернення з фронту. Просто хоча б поговорити, то вже психологічно набагато легше. Ну а ті, хто приходять сюди, то Ілля Михайлович допомагає. Пан Ілля також ветеран. Ще у 2015 році чоловік пішов добровольцем на фронт. Інакше, ніж прийняти рішення про добровільний вступ до ЗСУ, я не маю ніяких можливостей, скажімо, і совість мені не дозволяє сидіти, склавши руки. І тому в 2015 році, в липні місяці, я був призваний добровільно зголосився на призов до Збройних сил України. І вже з квітня місяця 22-го року ми були в районі Гуляйполя, де займали позиції на лінії оборони. Ну і я як сапер своїми хлопцями проводив інженерно-саперну розвідку, разом з розвідкою проходили до лінії нульової. І саме він очолив новостворений простір для ветеранів. Ми розмовляємо на одній мові. І наш простір побудований по принципу рівний з рівним. Тобто людина, яка приходить до мене, вона може мені розказати все, що в неї на думці є, все, що вона не може сказати навіть рідні, навіть дружині, батькам, дітям. Вона зі мною говорить на рівні, і ми разом шукаємо вихід з ситуації. Ідея створити такий центр з'явилася тоді, коли до Калуської міської ради почастішали звернення від захисників та їхніх родин. Підтримка членів сімей військовослужбовців, які служать на даний момент, тому що хлопці воюють, за сім'ї переживають. Вони звертаються в наш ветеранський сектор з різними питаннями, допомогти сім'ї в тому чи іншому питанні. Ініціатори кажуть, намагалися об'єднати в одному місці усі найнеобхідніші послуги. Ми намагалися власне на цьому ветеранському просторі сконцентрувати всі служби і сконцентрувати максимум інформації в одному місці, куди військовослужбовець міг прийти, витратити зовсім небагато часу, але отримати всю інформацію, яка його цікавить, щодо соціального захисту, щодо пільг, які він має право, щодо пільг в освіті, щодо пільг в медицині, як, наприклад, пройти йому лікування в разі необхідності, як попасти на реабілітацію і так далі, і так далі. А для того, щоб ветеранам легше було отримати певні послуги, у центрі розробили для них спеціальні інструкції. Людина, коли приходить зі своїм питанням, ти їй розповідаєш про це, в неї в голові багато може переплутатись. І коли людина після розмови зі мною бере собі друковану методичку по тому чи іншому питанню, вона вже ще раз, уже з повним розумінням проблеми, з повним розумінням теми, вона діє так, як потрібно тут діяти. Жінка не знала, що має яму на зв'язку, нема, сутка нема, другого нема. Вона на цілю Україні шукала, де є її. От. А тут вже якраз буде, оце якраз те, що Ілля Михайлович зробив, це якраз інструкція, як кожному, як людині, якщо така ситуація в мене була, щоб людина знала, як це зробити. До кого це звернутися? Та на цьому зупинятися не збираються. Уже незабаром в Калуші планують відкрити також центр психологічної допомоги для захисників та їхніх родин.